Так, я ось все можу витирати. Наступний пункт 1.12. Обернені матриці. Наступний пункт 1.12. Обернені матриці. Площі матриці всі приписали, хто хотів? І тут вже всі приписали, так? Так. 1.12. Обернені матриці. І так, надалі розглядаємо множину М. Це множина всіх квадратних матриць порядку n з дійсними коефіцієнтами. Ну і щоб не було у нас ніяких тривіальних випадків, одразу можемо покласти, що n у нас не менше за 2. Що n не менше за 2. Наше, дивіться, що у нас було відносно операції А? Що слід тут сказати? Значить, тут такі дві матриці А і Б вони взяли з множини М. Для будь-яких двох матриць А і Б з множини М. Добуток існує А на Б. І він також належить до множини М. Правильно? Дві квадратні матриці одного порядку, вони завжди будуть узгодженими. Їхній добуток також буде квадратну матрицю цього ж самого порядку, тобто належати до цієї множини М. Так? Значить, це дає нам властивості, які були раніше для операції додавання, і властивості, які для операції множення, нам одразу дають питання. Ну, хорошо. Пам'ятаєте, як були побудовані властивості для операції додавання? Перше, це асоціативність додавання, так? Асоціативність множення, вона виконується для будь-яких матриць, значить, зокрема, і для матриць множини М. Для квадратних матриць, так? А далі йшло у нас яка властивість? Існування нейтрального і відносно додавання матриці, так? Значить, ця матриця була якою, як ми її назвали? Нульова. Нейтральна відносно додавання. І для кожної матриці існувала протилежна, тобто симетрична відносно операції додавання. Так от виникає питання, для операції множення, от для множини М, якщо вони всі належать і матриці А і Б з множини М, і їхній добуток належить до множини М, то чи будуть виконуватися ці властивості? Ну от властивість про існування нейтрального відносно множення матриці виконується. Дійсно, існує матриця Є в множині М, що для будь-якої матриці А з множини М, А помножити на Є, дорівнює Є помножити на А і дорівнює А. І ця матриця Є називається як? Одинична. І ця її назва співпадає з цією назвою, збігається з цією назвою одинична, яку ми розглядали, коли розглядали системи лінійних рівнянь, так? Очевидь, існує одинична матриця, ми її пред'являємо, це одинична матриця по головній діагоналі одиниці, решта елементи нулі, так? Ось одинична матриця. Ну, легко і просто перевірити, що вона дійсно буде нейтральним елементом відносно множення.
Тобто вона ніяк не впливає. Ну, якраз це один з тих небагатьох випадків, коли А на Е дорівнює Е на А. Мається на увазі А на Б дорівнює Б на А, коли комутативність виконується. Тобто одиничну матрицю можемо переставляти. Це зрозуміло. А ще тепер стосовно матриці симетричної відносно операції множення. Значить, ми маємо ввести таке означення. Означення оберненої матриці. Значить, нехай А квадратна матриця. Матриця А-штрих множини М називається оберненою до матриці А. Матриця А-штрих називається оберненою до матриці А. Якщо виконується співвідношення А на А-штрих дорівнює А-штрих помножити на А і дорівнює одиничній матриці. Аж матриця А-штрих називається оберненою до матриці А, якщо виконується співвідношення А на А-штрих дорівнює А-штрих на А і дорівнює матриці Є. При цьому, якщо для матриці А існує обернення, то матриця А називається оборотною. Якщо для матриці А існує обернення, то матриця А називається оборотною. Тобто це означає, що її можна обернути. Да? Оборотно. Її можна обернути. Так, і що тут ще слід сказати? Значить, що обернена до матриці матриця позначається, обернена до А матриця, А-штрих позначається як А в мінус першому степені. Обернена до матриці А матриця позначається як А в мінус першому степені. Значить, це позначення є коректним. Ну, от питання буквально, можливо, для запису на півсекунди, для вас подумати, де може бути некоректність цього позначення. Образи. Що? Що про образи? Ви можете тоді про образи, якщо функція буде матриці? Ні, так в чому суть полягає у цього питання? Все питання в тому, чи така матриця єдина, чи ні, обернена, да? Так от, наступна лема під номером 3, говорить, що так, оце позначення є коректним. Тобто для кожної матриці існує не більше однієї оберненої. Для кожної матриці існує не більше однієї обернення. Ну, скорочено це можна написати таким чином. Якщо матриця А-штрих є оберненою до матриці А, і якась матриця А2-штрихи є оберненою до матриці А, то звісно обов'язково впливає, що матриця А-штрих і матриця А2-штрихи будуть рівними. Тобто кожна матриця може мати не більше однієї обернення. А так. Є матриця, до якої обернення немає? Є. Зараз поговоримо. Є. Доведення дуже простеньке. Значить, бачимо, А-штрих дорівнює. Значить, ми можемо що зробити? Матрицю А-штрих помножити на одиничну матрицю. Від цього нічого не змінюється, не те вона є одинична матриця. Да? Вона є нейтральною відносно множення. Дорівнює А-штрих. Тепер одиничну матрицю можна замінити на матрицю яку? А помножити на А2-штрих. Правильно? А на А2-штрих. Тепер операція добутку матриці, вона є якою? Асоціативною. Значить, дужки ми можемо поставити інакше. Дивіться, бачите, де використовується ця властивість. Тобто вона фактично постійно використовується, тільки ми, можливо, на це не завжди звертаємо увагу. А-штрих А
на А 2 штрихи, дорівнює. Тепер дивіться, А штрих на А, це що таке? Це одинична матриця. Є помножити на А 2 штрихи. І є на А 2 штрихи вам дасть матрицю А 2 штрихи. Що і треба було довести. Тобто, якщо матриця А має обернену, то вона єдина. Ну і відповідаю на ваше питання, так, не для кожної матриці, очевидь, є обернена. Не кожна матриця є оборотною. Приклад необоротної матриці який? Нульова. Одинична якраз оборотна. Одиничну множити на одиничну, ви отримуєте обернена до одиничної, вона сама же є. Нульова матриця, да? Чому вона не є оборотною? Тому що на яку б матрицю ви не помножили нульову матрицю, ви завжди отримуєте нульову матрицю. Да? Це очевидно. А отже, ніколи одиничної матриці ви не отримуєте. Отже, нульова матриця не є оборотною. Тобто є необоротною. Так, значить далі. Питання про існування оберненої матриці пов'язано з наступним означенням. Значить, нагадую, ми розглядаємо множину n квадратних матриць. І наступне означення. Наша матриця А називається неособливою, якщо її визначник відмінний від нуля. Матриця А називається неособливою, якщо її визначник відмінний від нуля. І має місце теорема під номером 8. Квадратна матриця є оборотною тоді і лише тоді, коли вона неособлива. Ну, зрозуміло, за означенням, да, що якщо визначник матриці А дорівнює нулю, то матриця називається особливою. Аж матриця А є оборотною, тобто для неї існує А в мінус першому, тоді і лише тоді, коли матриця А не особлива. Теорема 8. Критерій існування оберненої матриці. Критерії існування оберненої матриці. Матриця А є оборотною, тоді і лише тоді, коли вона не особлива. Доведення. А що тоді і лише тоді означає, що у вас стрілочка і в один бік і в інший. Да? Значить, твердження зліва направо називається необхідним, да, справа наліво достатнім. Да, доводимо необхідність. Необхідність зліва направо. Тобто нехай у вас матриця А є оборотною, і для неї існує обернена, треба довести, що вона буде неособливою. Так? Хорошо. Починаємо з одиничної матриці. Визначник одиничної матриці, де наша одинична матриця, ось вона, да? Аж матриця квадратна, і вона є якою? Трикутною. Так? Тобто під головною діагоналлю у вас усюди стоять нулі. Значить, за властивостями визначник трикутної матриці дорівнює чому? Довідку елементів по головній діагоналі. Значить, у нас там усюди стоять одиниці, значить, довідку ви отримуєте що? Один. Значить, одиниця – це визначник одиничної матриці. Дорівнює. Одиничну матрицю, оскільки А оборотна, да, значить, тісно обернена, значить, одиничну матрицю можна замінити на добуток А на А в мінус першу. Правильно? А за властивістю 15, з пункту якого поза попереднього 1,10, да, це у нас 1,12, значить,
Зала стається 15, визначних доводку дорівнює доводку визначників. А що це дорівнює визначних матриці А, помножений на визначних матриці А в мінус першу. Правильно? А тепер давайте думати, чи може визначник матриці А дорівнювати нулю? Може. Але якщо він дорівнює нулю, то цей доводок дорівнює нулю і зовсім аж ніяк не дорівнює одиниці. Отже, чи може дорівнювати визначник матриці А нулю? Ні, не може. Наша необхідність довели. Якщо матриця А оборотна, то вона не особлива. Значить, звертаю вашу увагу одразу на, побічно на оце співвідношення, яке ми отримали. Що значник матриці А помножена на значник обернення матриці дорівнює одиниці. Да? Тобто, як можна правильно сформулювати, значить, визначник оберненої матриці дорівнює це обернений до визначника число, да? Матриці А. Ну, в чому ідея? Якщо визначник матриці А дорівнює 2, то визначник оберненої матриці дорівнює 1/2. Тобто визначник матриці оберненої є взаємно обернене число. Так, і достатність, це ми маємо показати справа наліво. Значить, якщо матриця А не особлива, то для неї існує обернена матриця. Ну, якщо існує обернена матриця, то ми маємо цю матрицю пред'явити. Да? От я її і пред'являю. Значить, А в мінус першому дорівнює одиниця на визначних матриці А. І тут у нас іде А1,1, А1,2 і так далі, А1N, А2,1, А2,2 і так далі, А2N і так далі, АN1 і так далі, АN2 і так далі, і так далі, і так далі, АNN. Звідки взялася ця формула, насправді нас поки що не цікавить, вважаєте, що це просвітлення звідкись згори, але от... Я пред'явив оцю формулу для оберненої матриці. Так, те, що це дійсно є матриця обернена до матриці А, ну, я взагалі-то кажу, що вам пропоную перевірити самостійно. А, що тут ще? Давайте з'ясуємо. Що таке, наприклад, А велике 1,1, щоб ми чітко розуміли? Що це таке? Що це? Алгебраїчне, не арифметичне. Алгебраїчне доповнення, да, до елемента 1,1. Оце А2,1 – це алгебраїчне доповнення до елемента А2,1. Те, що ми з вами вже розглядали. Значить, звертаю вашу увагу, що алгебраїчні доповнення до елементів матриці А, які розміщені в рядку, вони знаходяться у стовпчику. У першому стовпчику. Да? Тобто, дивіться, як отримати оцю матрицю, та, що у вас написано тут. Ви маєте замість кожного елемента записати його алгебраїчне доповнення, а потім цю матрицю протранспонувати. Зрозуміло? Дивіться, бачите, тут індексація не така, як зазвичай. Ось у вас 1,1, 1,2, 1,1 записано у стовпчик. Не в рядочок, а в стовпчик. Побачили? Так. Що? А1N чи N? А1N, А2N, АNN. Да, все так і буде. У вас індексація, як звичайно, тільки у стовпчик. Так, ну, ідейно, щоб ви зрозуміли, що я вас не обманюю, я просто коротенько покажу, що, чому це дійсно буде матриця обернена до матриці А. Аж дивіться, нехай матриця А складається з елементів А1,1, А1,2 і так далі, А1N, А2,1, А2,2 і так далі, А2M.
і так далі. АН1, АН2 і так далі, АНН. Так? Маша, дивіться, що у вас виходить? Ми шукаємо добуток матриць. Ми рядки першої матриці множимо на стовпчики другої матриці. А тепер дивіться, ще раз, щоб ми чітко розуміли і бачили. Ось тут у вас у першому рядку записані що? Алгебраїчні доповнення елементів першого стовпчика. Правильно? І тепер дивіться, що у вас виходить? А1,1 на А1,1 плюс А2,1 на А2,1 плюс і так далі, плюс АН1 на АН1. І що це ви отримали? Розклад визначника матриці А з елементами першого стовпчика. Твердження 1, пригадуйте. Побачили? Значить, оцей елемент 1,1 добутку буде дорівнювати чому? Визначнику матриці А, але оскільки у вас стоїть ще коефіцієнт одиниці на визначник матриці А, то що ви отримаєте ось тут, на місці 1,1? Одиницю, правильно? А тепер, якщо елемент 1,2, перший рядок на другий стовпчик, це вимножити що? Алгебраїчне доповнення елементів першого стовпчика, але на елементи якого? Другого стовпчика. Тоді затвердженням 2 це дорівнює чому? Нулю. Затвердженням 2 це дорівнює нулю. Ну і так далі. Ви це все перевіряєте і переконуєте, що у вас дійсно ось тут отримується добутку одинична матриця. Так, рухаємось далі. Значить, ще один момент. Так, я можу витерти ось тут, починаючи, так? Значить, ще один момент. На практиці користуватися цією формулою можна, але незручно. Наприклад, якщо вам треба обчислити, знайти обернену матрицю до матриці четвертого порядку, то тоді вам треба обчислити 16 визначників порядку 3. Да? І там можна просидіти 16 визначників порядку 3 разом з перевіркою добутку можна робити добу. Там десь помилився і заново. Ну коротше, незручно. Да? Бачите, навіть для таких невеличких випадків, ну подумаєш, матриця четвертого порядку обернемо. Я вже не кажу про матрицю сотого порядку, да? Це виходить 10 тисяч визначників порядку 99. Ну може для комп'ютера це і більш-менш проста задача, хоча все одно складність там нарощується. Бачите, на практиці, ну принаймні ми в ручному режимі користуємось наступним твердженням, знову ж таки, яке ми доведемо, його справедливість, це твердження доведемо в наступному семестрі. Зараз ми просто його беремо на озброєння, ним користуємось, а всі доведення будуть, якщо доживемо, то у другому семестрі. Твердження 3. Твердження 3. Якщо який-небудь ланцюжок елементарних перетворень над рядками переводить квадратну матрицю А в одиничну матрицю Є, то цей же ланцюжок переводить матрицю Є в матрицю А в мінус першу. Ну, скорочене твердження 3 можна записати таким чином. Тож, якщо у вас є матриця А, ви її доповнюєте, розширяєте з допомогою матриці Є, так? Розширили з допомогою матриці Є. Виконуєте елементарні перетворення над рядками. Виконуєте елементарні перетворення над рядками. І отримуєте замість матриці А, вам щастить, ви отримаєте матрицю Є. Ну, те, що це можна зробити, це знову ж таки можна довести, але ми будемо робити це в другому семестрі. Ну, принаймні пізніше. Не зараз. Зараз просто приймаємо як факт, що це можна зробити. Якщо де матриця А існує обернена, то це можна зробити. Так?
Так от, тоді замість матриці є у вас тут з'явиться матриця А мінус першому степені, тобто обернена до матриці А. Ось такий хитре твердження. Ну і це саме твердження, дівчата, не розумію. І це саме твердження має місце для елементарних перетворень над стовпчиками. Тобто, якщо деякий ланцюжок елементарних перетворень над стовпчиками переводить матрицю А в одиничну, то той же самий ланцюжок елементарних перетворень над стовпчиками матрицю Є переводить матрицю А в мінус першу. Схематично це можна зобразити таким чином. А ще чекаємо. А Є. Ви розширили, але виконуєте елементарні перетворення над стовпчиком. Тоді, якщо у вас тут отримується Є, то тут у вас буде отриматись А в степені мінус 1. Ваше зрозуміло, да? Якщо виконуєте елементарні перетворення над рядками матриці А, то такі ж самі елементарні перетворення ви виконуєте над рядками матриці Є. Ну і приклад. Значить, зараз приклад, потім перерву, потім ще матричні рівняння і, мабуть, розпочнемо ще один розділ 2 сьогодні. Наш приклад. Матриця А візьмемо. Ну, моя улюблена. 1, 2, 3, 4. Так? Ну і перше питання, яке ми маємо задавати, я його коротко формулюю таким чином. Принцип чорної кішки. В чому полягає принцип чорної кішки? Дуже важко шукати чорну кішку у темній кімнаті, особливо якщо її там немає. Тобто перед тим, як знайти обернену матрицю, ми маємо переконатися, що вона існує. Да? Ну так роблять розумні люди. Перед тим, як щось шукати, треба ну, бути, скажімо так, впевненим, що воно взагалі, то кажучи, оце є. Да? Щоб не було піде туди, не знаю куди, і знайде де, не знаю що. Наше ну, очевидно, вже визначник цієї матриці рахували, і він у вас, і він у нас дорівнює чому? Мінус 2. Мінус 2 відмінне від нуля. І тому за теоремою 8 матриця є оборотною. Да? Тобто для неї існує обернення. Зрозуміло, да? Шукаємо. Значить, 1, 2, 3, 4 дописуємо одиничну матрицю. 1, 0, 0, 1. Тепер нам треба на місці матриці А зробити одиничну матрицю. Ну, нам пощастилось, тут вже стоїть одиничка. Беремо перший рядок, множимо на мінус 3, додаємо до другого рядка. І стрілочка. Значить, чому стрілочка, не хвиляста лінія? Бо хвиляста лінія це означає рівносильність систем рівнянь. Да, еквівалентність. А у нас не рівняння, не систем рівнянь, це просто от якісь дві матриці. Значить, це просто якесь перетворення. Значить, тут ми отримуємо 1, 2, 1, 0. Значить, тут мінус 3 на 1 це буде мінус 3, та плюс 3 буде 0. Мінус 3 на 2, мінус 6, плюс 4 буде мінус 2. Мінус 3 на 1 буде мінус 3, плюс 0, мінус 3. Мінус 3 на 0, 0, плюс 1 буде 1. Значить, знову ж таки, ну, до одиничної матриці нам не вистачає тут 0, а тут 1, ну, мабуть, спочатку треба тут зробити 0. Значить, другий рядок множимо на 1, додаємо до першого. Маємо, що ми маємо? Значить, 1, 0, мінус 2, 1. Правильно? А це рядок без змін. 0, мінус 2, мінус 3, 1. І врешті-решт, що треба не вистачає тут до одиничної матриці? Помножити на мінус 1 другу. Множимо на мінус 1 другу. Так, я постараюся вмістити ось тут, значить буде 1, 0. 0, 1, значить тут буде у вас, сам кажу, аж цей перший рядок без змін, мінус 2, 1, а другий рядок, множимо 0 на мінус 1, 2, 0, мінус 2 на мінус 1, 2, 1, мінус 3 на мінус 1, 2, 3, 2, і 1 на мінус 1, 2 буде скільки? Мінус 1, 2. Ось ми знайшли.
І ми стверджуємо, що ця матриця буде матрицею, оберненою до нашої. Як дізнатися, правду ми говоримо чи неправду? Перевірити, правильно, перемножимо. Заодно потренуємось. 1, 2, 3, 4, множимо на мінус 2, 1, 3 других, мінус 1, 2. Дорівнює. Ну, сподіваюсь, міщу. Наші рядки на стовпчики. 1 помножити на мінус 2 плюс 2 помножити на 3 других. 1 помножити на 1 плюс 2 помножити на мінус 1 другу. 3 помножити на мінус 2 плюс 4 помножити на 3 другу. 3 помножити на 1 плюс 4 помножити на мінус 1 другу. Так. Перевіряємо. Це якраз той приклад, де я був помилився, де погляд у мене упав не туди, і я щось на те не писав. Перевіряємо. Перша матриця по рядках. 1, 2, 1, 2, 1, 2. 3, 4, 3, 4, 3, 4. Мінус... Друга матриця по стовпчиках. Мінус 2, 3, других. Мінус 2, 3, других. Мінус 2, 3, других. 1 мінус 1 друга, 1 мінус 1 друга, 1 мінус 1 друга. Все правильно, так? Да? Наше дорівнює. Ну і рахуємо. Значить, тут виходить 3 других на 2, це буде 3, мінус 2 буде 1. 2 на мінус 1 другу буде мінус 1 плюс 1, 0. Тут у вас виходить 3 других на 4, це буде 6, і мінус 6 буде 0. Тут у вас виходить 4 на мінус 1 другу, це буде мінус 2 плюс 3, буде 1. Аж це знайшли правильно. Хорошо, ставте на паузу.